Доброго дня, шановні глядачі, підписники та гості мого каналу. Знаходимось ми у присадибному невеличкому садочку. Це дачний кооператив біля Вінниці. От. Тут мій товариш Вова працює, попросив йому трошки допомогти. І да, в двох словах розповім про ділянку. Ділянка невеличка, тут десь соток 15, да, Вова? 15 соток? Шість соток. Коротше, ділянка маленька, але є всі необхідні, скажімо так, прибудови, щоб можна було постояти раком, попрацювати, замаритися і відпочити в такому гарному будиночку. Ну, суть не в тому. Попросив Вова привезти до ладу його дерева. Вони представлені от такими старими баобабами, яким років 25, на мою думку. Ось що є така стара сливка кабельоха, каже Вова. Дуже класна, каже, сливка, але судячи по падалиці ось по гнилим сливкам, 90% урожаю просто гниє. Діаметр стовбура, як ми бачимо, пів метра, ну десь 45-50 сантиметрів. От, таких старих сливок я давно не бачив, але сьогодні будемо з нею працювати. Ось що є молода грушка, ну вона в такому плачевному стані, дивіться, я її вже обрізав, лишилось тільки вершочок підправити. Грушка вже обрізана. Було зняті сухі хворі гіляки. Якщо ми подивимося на зрізи, то вони практично всі сухі у нас. От. Залишились молоді кальчатки. Однорічні прирости поприкарачував. Бачите, лишилась молода деревина. От. І весь процес обрізки я знімати не буду, але коротко розповім. Хімічних обробок тут, зі слів власника, небагато. Тобто, 2-3 рази він чимось кропи, але судячи по мохам, лишайникам і по оці всі рослинності, яку я бачу на корі, скоріше всього, що хімобробок не було. Бо там, де росте ось лишайники жовті, зелені, то хімії не було. Якби була хімія, лишайники, мохи б не росли взагалі. От. Що по урожаю, Вов? Скільки... Почекай, не пиляй, будь ласка, я скажу пару слів і ми продовжимо. Який врожай був в минулому році тут? Скільки ящиків, чи тон, чи кілограм? Ми купили дачу, це було назад років десь, мабуть, 11. Десь з цього садка, з цих деревів, штук 12, десь зібрали, мабуть, до тони. В минулому році чи за весь період? Ні, за раз. За раз? Так. Да. Тобто оці дерева до тони давали? Так, да. От. В промислових садках одне таке дерево дає десь 250-300 кілограм. Тобто то, що власник зібрав зі всієї ділянки, треба збирати з 3-4 дерев. Як висновок, тут не зовсім ефективне, скажімо так, виробництво фруктів. Зараз ми будемо приводити цей садок до ладу. Бачите, процес вже почався. От, яка наша думка? Ці дерева ми будемо викидати через кілька років, замінювати на молоді. Ось вже власник навіть посадив декілька молодих дерев, наївно полагає, що з них щось буде рости. А рости з них нічого не буде. Ось у деревині 2 роки, бачите, рости вона не хоче. Тому що вся ділянка заплетена корінням старих яблунь. І поки старі... Да, 2 роки сидить і не росте. Тобто поки ви старі дерева не викинули, садити молоді – це безглузда затія. От. Ось ми вже почали робити лісоповал електричною пилкою. От. Тут зробили пеньочок, тому що не було на що перевезти. Просто лишили пеньок, який через рік-два буде обновлятися до цієї гілки молодої, яка підросте до того часу. Тут ріжеться на перевод, бачите, груба гілка, ріжеться на перевод, щоб не було сухих пеньків, щоб зразу сік пішов цю молоду гілку, яку ми лишили. Памолодь вся ось молоденька залишається, зараз її постригу. Тут було теж зрізано грубу гілку на перевод, тобто, щоб крона у нас мала гілки, які коло землі, які легко обрізати, збирати врожай. Тут талгарська красуня у нас, бачите, кілька років тому були обрізані нижні скелетні гіляки, вона пустила памолодь. Цю всю памолодь я постриг, залишив, і тепер нам залишилось зняти наверху пару грубих гілок, і через кілька років ми цей молодої порослі отримуємо нову крону. І ця грушка ще кілька років нам породить. Тут теж було зроблено перевод на бічну гілку. Тут 2 стовбура, бачимо,
недопустимо в одному дереві мати дві вертикальних сильних гілки. Тому ми тут зробили на перевод і тут зверху теж зрізали моцну гілку на перевод. От. Залишилось трошки постригти ці старі кальчатки, дати доступ світла, і в цілому буде непогано. От. Весь процес обрізки я знімати не буду, покажу вам, як виглядає сад до, і покажу вже обрізаний садок. Ну, виглядати він буде приблизно ось так. Ось молода деревина, яку ми обновили трьома потужними спилами старої деревини. Цю памолодь ми пострижемо. Живі, хворі кальчатки ми викинемо, а живі, які дивляться до гори, будемо залишати. От і вся обрізка. І потім я зніму другу частину відео пізніше, після роботи, покажу, як виглядає сад після омолодження. Ну, скажу зразу, дров буде багато. Тобто на 2-3 роки на шашлики людина буде забезпечена. Все, дякую вам за увагу. Потім в коментарях напишете, як ви бажаєте доцільним тримати садки на дачах, і чи це правильно, чи неправильно. Потім ми це обговоримо. Показую результати роботи. Обрізка закінчена. Десь годинки півтори зайняло часу. Отак виглядають дерева після обрізки. Деталізації я практично не робив, тобто сухі кальчатки не видаляв. 99% роботи – це робота електропилою. Бачите, основний принцип – середини крони викидались грубі гіляки, потужні, і лишались молоді 1-2-3-річні гіляки. Бачите, полишали молоднячок. Це у нас яблуня, сорт Айдарет. От з середини викинули значну частину крони і різали на периферію, залишаючи молоді тоненькі гілочки. Де-не-де не можна було гарно зробити, ми полишали, так би мовити, обрубки ці огризки. Але коли памолодь піде, підросте і крона заповниться молодими гілками донизу, тоді ми, звичайно, будемо ще коригувати і викидати. Так, що я можу сказати? Ну, у власника буде тут дров на кілька років, мабуть. Буде жарити, смажити шашлики. От. Для чого була зроблена така обрізка? Ну, власник бажає в наступному замінити на молоді дерева, а ці, що ще б трошки породили, давали якісь яблука. От, садити молодняк неможливо, бо нема світла і йде конкуренція за коренева. Коріння, коротше, старих дерев не дасть змоги молодим деревам нормально рости. Я вже звертав увагу, ось ось двохрічна яблунька, яка абсолютно не росте, приросту немає, бачите, і немає в неї сили. Тому що ні світло до неї не доходить, і жорстка конкуренція за поживні речовини і за воду в ґрунті. От. Сливку ми теж трошки омолодили. Якась кабельоха, дуже стара слива, її, мабуть, років вже 25-30. Залізли трошки, зняли частину гілок, повирізали, дали доступ світла. І в подальшому будемо її різати на пониження. Нижні гілки будемо залишати. Памолодь я вже трошки постриг, щоб було що робити крону. І тут було дві грушки, але вони в такому предсмертному стані, коматозному, тому я їх дуже жорстко обрізав. Бачите, ось трухняві пні, на 50% суха, тому залишив тільки молоду памолодь, ось трошки підстриг. От, якщо постукати, то чути, що досить дзвінкий такий буде звук, глухий, тобто. От. Ну, що ще можу сказати, от такі запущені садки різати треба спочатку бензопилою. Ножовка, пила, ніякої деталізації тут секатором робити потреби я не бачу. От, кілька хімічних обробок навесні, медь, бор, трошки підживи, і ці яблуньки ще трошки поростуть. Черешню ми не зачіпали, будемо різати її літом з плодами. Дякую за увагу, з вами був Михайло Шимчук, Вінницька область, Вінницький район. Обрізка старих 25-30-річних баобабів. Дякую, що дивитесь мій канал. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки.
Всего вам доброго, всім мира, добра, до побачення.